Поки ви відпочивали та насолоджувались чарівністю літа, команда телеканалу «Надія» плідно працювала, аби в новому сезоні здивувати своїх глядачів неочікуваними сюрпризами. Отож, зустрічайте нові проекти осені. «Філософський камінь» – погляд високої мудрості на середньовічне уявлення вчених. Наслідки були сумними для всіх. Прем'єра для тих, хто в постійному пошуку істини. Ну що ж, давайте розбиратися. Свята та традиції, потойбічне життя, канонізація, символи християнської віри та багато інших тем та приголомшливих відкриттів у програмі «Удивительні факти 2» з Кирилом Андрієвим. Отче наш, главная молитва в христианстве. Как следует понимать ее слова. А программа «Диагноз здоровья» з'явиться в абсолютно новому формате. Консультации экспертов. Вода очень важна для организма. Захоплюючі відеосюжети. Майстер-класси по приготуванню корисної та смачної їжі. Решту приємних оновлень ви неодмінно помітите самі в ефірі телеканалу «Надія». Цієї осені ми подаруємо вам нову надію.